Хореографія належить до того виду мистецтва, яке захоплює на усе життя, а ще формує характер та загартовує. Отож, будемо говорити сьогодні про хореографічне мистецтво і такого цікавого напрямку. Нам допоможе розібратися з цим гостя, яка вже є у нашій студії. Це Олена Батура, керівниця і хореографка-постановниця ансамблю сучасного естрадного танцю. А естрадний танець – це взагалі щось дуже цікаве і неймовірне. Отож, ми зможемо подивитись світлини і поговорити взагалі про те, як же відбуваються постановки, композиції і що саме ви танцюєте. Дуже раді вас бачити, пані Олено. Вітаємо і дякуємо, що прийшли. Пані Олено, а з приводу хореографії, взагалі, як вона з'явилася у вашому житті, чому ви обрали для себе саме такий напрямок, естрадний, такий ось, який може бути видовищним? З дитинства я почала займатися танцями. Спочатку це була бальна хореографія. І дуже-дуже довго розвивалася у цьому напрямку, але моє серце і якби моя душа хотіла ще більшого і дуже цікавого. І потім, коли почала у нас в нашій країні розвиватися сучасна хореографія, я, так скажімо, стала вже займатися цим видом хореографії і більш стала вже розвиватися у цьому напрямку і створила вже свій колектив. І це вже був профіліруючий такий напрямок – сучасна хореографія. Колектив «Модерн» – це наша назва. Ось, і ми вже... Пані Олена, насправді колектив має дуже багато нагород. От ви дипломи принесли і ще до нашої студії. Ми знаємо, що ви виступаєте на різних заходах і на різних і міських, і всеукраїнських, і багато куди їздили. Чи були виїзди за кордон? Ось зараз в умовах пандемії такий напрямок відкрився як онлайн-фестивалі, і тому, оскільки у багатьох наших вихованців і у батьків не зовсім є можливості фінансові багато виїжджати за кордон, тому ми зараз приймаємо участь в онлайн-фестивалях і багато приймаємо. І ось це наші нагороди. Зовсім недавня так нагорода – це гран-прі на україно-літовському проєкті «Зірки у Вільнюсі». Так, ви поїхали, ну, ви тут, виходить, що танцювали, так, відправили свою роботу туди, і вас обрали як кращих, так? Нічого собі, ну, це такий великий успіх. Що ви представляли, яку композицію, який номер? Ми представляли композицію «Феєрія вогню». У Словаччині ми представляли композицію «Доньки моря». У нас різні композиції ми представляємо на фестивалі. У вас переважно дівчатка танцюють, і дівчатка є, і хлопці. І є хлопці. Є хлопці. А що хлопці роблять? У них підтримки, підтримки, мабуть? Підтримки. І багато композицій зроблено, щоб підкреслювати оцю родзинку. Наші хлопці, наші солісти, наші найкращі, так скажемо, виконавці. Знаєте, зараз хлопці якось менше ходять на танці, для них важливіше, можливо, щось інше, чимось іншим займатися в житті. Але хто вже обрав для себе танці, так, хто обрав хореографію, то вже, мабуть, залишаються вірні і на все життя. Дуже довго вони не можуть піти з цього, бо це таке мистецтво, яке справді захоплює, і якщо ти вже туди пірнув, то вже ти будеш там довго. Хлопці також мають розтягнення, так? Вони дуже непогано володіють своїм тілом, так, фізично. Чи ви відбираєте кращих? Як потрапити до вас? Ні, ні. Може прийти хто завгодно, так? Кожна дитина. А якщо не буде підходити, не знаю, там, може за вагою, може за... Ми можемо навчити усіх. Тому... Бажання та праця. Праця. А от скільки треба тренуватися кожного дня, щоб був результат, на ваш погляд? Ну, ми тренуємося 2-3 рази на тиждень. Це 2-1,5 години, 2 години.
Два рази на тиждень достатньо, так? От ми говорили тільки що про спортсменів, які мають... Але в нас є домашнє завдання. Домашнє завдання є. Ага, і не так все просто. Вихованці обов'язково роблять домашнє завдання. А, пані Олено, композиції, от є, ті, які я бачила, вони взагалі дуже добре виважені. Тобто ви бачите, кого ставити в першу лінію, хто повинен трошки бути там позаду, хто як володіє своїм тілом, хто навчився вже тих елементів. Тобто у вас є якісь, можливо, солісти, які можуть показати кращі результати і така вся опора на них. Скільки цих людей, ну їх видно одразу і по фото видно, і по відеороботам. Що це за люди, скільки років вони мають, чи обов'язково вони повинні бути дуже молодими, чи ви орієнтуєтесь на різний вік? На різний вік і кількість солістів – це теж таке поняття. В нас може бути такий як постріл і людина, яка може бути в кукардебалеті, якось так себе проявляє, і я можу її поставити у сольну партію. Тому таких нема любімчиків, так скажемо. Скажемо, тільки я бачу, коли є таке бажання і є працьовитість, і завжди буде результат. Ага, завжди. Тобто завжди може бути солістом, так? Так. А є так. Такі діти, які, ну, чи дорослі люди, які танцюють, от кожного дня ходять, ви бачите, що так їм важко дається, ну ніяк, але ж залишатися десь там далеко не хочеться, їм же теж хочеться потрапити, може, в сольну партію, може, трошки вийти наперед, на першу лінію. От як з цим? Чи вони не ображаються? У нас так композиція будується, що усі виконавці важливі. Ми, до речі, зараз бачимо фотографії. Це називається як? Постановки? От, ми багато років відкривали ялинку, міську ялинку у парку Глоби. Це було ось фото. Оце рижий ап про апельсин. Оце бродвей джаз імпровіз з капелюхами. У нас різні напрямки, різні композиції. Оце, ви бачите, репетиційний процес. Нічого собі, як вони розтягнуті. Ваші танцівники. Оце джаз-фанк. Угу. Справді, дуже багато дівчат і хлопці там, не знаю, один-два. Ну, є, ось він, трошки... підтримка. Угу. Є. Дуже гарно, вони і стоять для фото дуже гарно. Ми бачимо, що, мабуть, і в композиції так себе проявляють також. Ви все це будуєте самі? Чи були якісь колись у вас підручники, за якими... Ні, сама. Я багато вчуся, відвідую майстер-класи, спілкуюся з керівниками інших колективів. Це все досвід, це все натхнення, яке приходить від якихось вражень, якихось... цікавих подій. Дуже яскраві костюми, і видно, що ті всі діти, які тут є на фото, і діти, і дорослі, у вас, до речі, колектив такий, видно, що різноманітний, різний вік в людей, але все одно видно, що вони так спрацьовані. Тобто вони довго, мабуть, працюють разом, тому що поставити так – це велика задача. По-перше, це хореограф повинен зробити. Хореограф-постановник, художній керівник – це його задача. І розробити всю композицію, поставити правильно номери – це дуже важко. І щоб всі виконували однаково, щоб всі стояли там в одній позиції, щоб рухи були виважені, рівні. Ви це як робите? Ви їх суворо потім наказуєте чи ні, якщо щось зробили не так? По-різному буває, але похвала і поощрення. Цукерочки носите з собою? І цукерочки, і зірочки такі видаю. Це маленькі. У нас на кожній репетиції кращий учень отримує зірочку. Він вже каже, у мене там 4 зірки. Скільки років найстаршому вашому учасникові? О, це вже наш такий коріфей. Вже за 30 років. Це наш такий зірка наша Гаєв Руслан.
він ось був такий, в нього була перерва, він зараз, зараз повернувся у колектив, чому ми дуже раді і його дуже підтримуємо і дуже любимо його. Звичайно, без таких спортсменів, без зіркових шоу трошки стає біднішим, тому що є такі от улюблені виконавці, які вже давно проявили себе, показали. На нього були поставлені багато, було поставлено багато танців, композицій. І як соліст він. Угу. А що треба для того, щоб справді добре танцювати? Чи кожного дня потрібно займатися? Чи є якісь вправи для розтягнення? От ми бачили, що тренувальний такий етап, який є у вас, він включає в себе вправи на гнучкість, обов'язково. Обов'язково. Так, це партерна гімнастика, це акробатичні рухи, вправи на гнучкість та розтяжку. І я дуже прошу дітей вдома виконувати завдання, ще займатися вдома, щоб вони більш розвивалися фізично, тому що 3-2 рази на тиждень – це не зовсім достатньо. Тому я вчу їх ще працювати вдома, з маличку. Так, звичайно, вони... якщо будуть результати тоді кращими. Ну, це все одно треба якийсь час виділити, а і уроки, і скільки всього зараз є. Ну, коли дитина вже у цьому процесі, і коли вона вже втягнута в це, коли вона вже отримує результати на сцені, бачить на виступах, то діти слухають мене і тренуються теж вдома. Угу. А ось такі композиції, справді ми бачили, що для різних країн ви підбираєте якийсь свій репертуар. Це, наприклад, от із тих номерів, які ви показували на світлинах, дуже яскраві костюми, там іспанські, наприклад. Це ви кудись їздили? Це була феєрія огню. Феєрія вогню, так називався так. Номер, і він мав в собі іспанські елементи? Чи ні, чому ні, такі костюми? Ні, це джаз-модерн. Це номер такий технічно дуже складний. Це номер добре підібраний музичний матеріал. І я дивлюся, коли я посилаю чи даю на конкурс ту чи іншу композицію, я дивлюся, наскільки виконавча майстерність в нас на рівні, наскільки композиція вдала, наскільки вона технічно і лексично цікаво. Дуже, дуже у вас справді класні номери є. І взагалі те, чим ви займаєтесь, видно, що така велика практика, великий досвід. В мене тільки одне питання. Як можна так зробити, щоб всі танцювали добре, щоб кожен учасник мав як розтягнення, так і технічну базу, з якою він потім виконує ці всі елементи, особливо, якщо це стосується якихось складних таких, ну, от, наприклад, феєрія вогню, так? Ви вже про неї багато говорили, і вона остання тут отримала ще й гран-прі, тобто ми бачимо, що цей, взагалі, цей номер, він має успіх. Так от, ці всі учасники, які там є, вони ретельно підбиралися? Чи ви просто поставили? Ми багато працювали. Багато працювали, відтачували елементи, партер і оберти. Оце все ми робили. І усі виконавці виконують усі елементи. Джаз-модерн – це взагалі такий складний напрямок, який не кожному дається. І для того, щоб прийти і позайматися, людина повинна взагалі хоча б розуміти, що буде включати в себе тренування. Тому що це не той напрямок, коли є, там, наприклад, соціальні танці, ви можете, там теж треба працювати, скрізь треба працювати. Немає жодного хореографічного такого направлення, де би людина не викладалася повністю. Але ось тут, мені здається, що взагалі ще складніше, тому що треба мати багато фізичних таких ще класичну підготовку. Класична підготовка. Основи класичного танцю, екзерсис біля станку та на середині – це обов'язково. І партерна гімнастика, основи акробатики, тому що у джаз-модерні багато, зараз насичена дуже технічна складова цього напрямку. Тому
ми з маличку цим займаємось. Угу. А якщо людина прийде, наприклад, до вас вже в дорослому віці, не вміє вона робити, наприклад, оберти, чи це можливо навчитись? Можна, так? А, ну, окрім обертів, окрім таких підтримок, це справді чоловіча вже партія підтримок, дівчата що виконують? Які в них елементи? І чи вони завжди можуть все це зробити? Чи вони пищать і кажуть, ні-ні-ні, ми пізніше, може якось вивчимо? Я можу сказати, що в мене декілька років назад була така доросла група, дівчата, які приходили вже в дорослому віці після 18. І у дорослої людини все це проходить через голову. І тому, може, тіло десь не може виконати, но людина доросла вже знає, як це робити в голові, і тіло потім вже починає слухатись, коли тренування, но тільки через усі танцори. У нас дуже розумні люди, тому що треба так, дуже запам'ятовувати. Так. Пам'ять у танцюриста, я не знаю, на якому місці вона стоїть, але, мабуть, ну, це чи не можливо на першому, тому що треба запам'ятати, як складені ваші композиції, куди рухається нога, рука, як треба правильно все це зробити, і який елемент далі, потім, тому що ніхто чекати не буде. Музика пішла, все. І якщо ви не зробили те, що потрібно, і справді треба завчити вже до автоматизму, мені, щоб воно мені так пішло. Мені легше працювати з дорослими людьми. Угу. Процес йде скоріше. Чому? Тому що це йде через голову. І ви їм можете просто показати, вони це запам'ятовують так, і починають так, виконувати. Так. Це скоріше процес. Діти більш глазами, очами беруть. Повторюють очима і очима. Так і роблять потім за вами. Вони ще не всі розуміють своє тіло. Проходить декілька років, коли вони починають своє тіло вже правильно оцінювати. А доросла людина вже зразу знає свої можливості, і мені легше робити... Ну, давати вже те навантаження, яке потрібно. Так, пані так Лена? І робити ті партії, які доросла людина скоріше станцює і... В композиції. Так, ну дуже приємно, що саме про джаз-модерн ми сьогодні говорили, такий складний напрямок і така хореографічна постановка, яка справді може багатьох людей зачепити. Це таке дійство, яке треба бачити. Ми сьогодні подивились світлини, ми знаємо, скільки вже дипломів різних є на вашому рахункові, і хочеться побажати вашому колективу, щоб ви їздили туди, куди вам хочеться, щоб ви показували так свою майстерність. Пандемія. Ну, і будемо чекати, поки все завершиться. І якщо не буде такої можливості поїхати, то тоді відправляти. Є альтернатива. Так, відправляти є альтернатива. Ми ще чекаємо зараз на нові результати всеукраїнського конкурсу та ще міжнародного конкурсу. Всеукраїнського та міжнародного конкурсу. Так. Ну, ми вам бажаємо успіху, нехай все буде добре, щоб перемога була за вами, а з радістю будемо чекати вас і, можливо, тих виконавців вашого колективу, які могли би прийти до нашої студії і розповісти про тренування та свою майстерність. А ми щиро дякую з вами вже за декілька щиро хвилин. Дякую.